Понад 1500 пожеж сталося в цьому році на Прикарпатті. У вогні загинули 59 мешканців краю. Нерідко пожежні екіпажі від Червоного Півдня рятували виробничі та торгівельні об'єкти. Останній такий факт мав місце в Івано-Франківську. Місцеві рятувальники понад годину намагалися локалізувати пожежу у складських приміщеннях міської продовольчої бази. На перешкоді вогнеборцям було сильне задимлення. Відтак сповна була задіяна газодимозахисна служба. Попередня причина загорання – коротке замикання електропроводки. Вогонь знищив товарну продукцію, технологічне обладнання пошкодив приміщення складу. Є ряд факторів, які значно ускладнювали гасіння даної пожежі. В першу чергу це пізнє повідомлення про пожежу. Так як об'єкт не виведений на пункт пожежного спостереження, також повна відсутність протипожежного водопостачання, очевидно, що сам об'єкт експлуатувався з явними порушеннями правил пожежної безпеки.